Водночас президент Туреччини Реджеп Таїб Ердоган поговорив по телефону із лідером Хамас Ісмаїлом Ганією. Сторони обговорювали надання гуманітарної допомоги та вивезення поранених із сектору Гази на лікування до Туреччини. Про таке адміністрація президента Туреччини повідомила на сторінці у мережі X. Також у заяві йдеться, що питання війни між Ізраїлем та Хамасом можна вирішити лише створенням окремої незалежної держави Палестина у межах кордонів 1967 року зі столицею у Східному Аль-Кутсі.